Привіт усім! Покажу вам ось таке класне трикотажне святкове платічко для дівчинки від бренду George. Це 100% бавовна, тому матеріал дуже м'який та приємний на дотик. Маємо ось такий класний бересткучий новорічний принт. Ось так, дуже круто виглядає, все дуже якісно, тому нічого не буде відклеюватись під час стірки або щось таке. Маємо довгі зручні рукавчики і зручний круглий виріз горловини. Ось так. Воно йде буквально трішечки розширене. Ось так, у вигляді спіднички, дуже стильно виглядає. І всередині маємо ту саму бавовну, дуже легку та приємну на дотик. Платічко ідеально підійде для новорічних свят або навіть як подаруночок на Миколайка. Щоб вдало вибрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково дивіться таблицю розмірів на нашому сайті I Love Mommy Kopiwa. Вдалої вам покупки!